партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 31 липня у 1994 році 35-разовий рекордсмен світу, український спортсмен Сергій Бубка встановив свій черговий рекорд. Він стрибнув із жердиною на відстань 6 метрів і 14 сантиметрів. Чим запам'ятається в історії день завтрашній, нам поки невідомо, а от якою буде погода в останній день липня, дізнаємось просто зараз. Доброго дня. Прогноз погоди на 31 липня. По області. Хмарна погода з проясненнями, вночі сильні дощі та зливи. Вдень часом дощ, гроза, град. Пориви вітру та шквали 17-22 метри за секунду. Вночі подекуди 25 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17 градусів тепла. Вдень 21-26 градусів тепла. Доброго дня. По місту. Хмарна погода з проясненнями, вночі сильна злива, вдень часом дощ, гроза, град. Пориви вітру та шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла. Вдень 23-25 градусів тепла. 31 липня вшановують пам'ять Івана Багатостраждального. У цей день топили баню, парили віники з трав і квітів, щоб змити себе втому після жнив. А народна прикмета каже, якщо липень був спекотним, то зима буде морозною. В мене ж все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою і лише сприятливої погоди. Побачимось! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.